Україна втрачає сотні мільярдів доларів через контрабанду, ми вже знаємо, що парламент може розглянути законопроекти, що посилює кримінальну відповідальність за контрабанду. Яка ваша позиція? Чи допоможе це боротися? Дивіться, влада ходить, побирається за кредитами по всьому світу і розказує, що землю продати треба, ціну на газ підняти, пенсійний вік підняти. Достатньо прикрити контрабанду, яку кришують силовики, і мінімум до кінця року можна отримати 5 мільярдів доларів. Сьогодні за контрабанду, за порушення кордону штраф, причому невеликий, заплатили і далі займатися контрабандою. Тому ми вимагаємо встановлення кримінальної відповідальності за контрабанду, за прорив кордону, тому що це мародерство, коли беруть, хтось набиває собі кишені мільйон. А страждає легальний виробник, який не може продати продукцію, банкрутує. Страждають люди, які не отримують зарплати, пенсії. І страждає Україна, яка слабка. Тому встановлення кримінальної відповідальності за контрабанду і років на 5-10 тюрму. Але є проблема. Контрабанду кришують силовики. Як з цим бороться? Я вважаю, що треба ініціативу народу віддати. Хай люди ловлять контрабандистів і отримують мінімум 10% від суми затриманої контрабанди. І тоді побачите, за місяць не буде ніякої контрабанди. А сьогодні, коли на цих потоках сидять то мінти, то СБУшники, то митники, то прокурори, то судді, хто ж буде сам із собою боротися? Тому єдина можливість зупинити цю контрабанду – українцям віддати ініціативу по її боротьбі. Якщо заборонено законом вивозити ліс-кругляк, а ми бачимо забиті залізничні станції на кордоні вагонами із цим кругляком, чому він іде? Чому митники закривають очі і роблять вигляд, що там немає кругляка? Значить, люди хай затримують і отримують 10% від вартості затриманої контрабанди. Через місяць не буде контрабанди і не буде силовиків, які на цьому будуть наживатися. От я вважаю, що треба всім радикально діяти для того, щоб не грабували українців. Посилили присутність поліції на митниці. Це якось допоможе чи ні? Я думаю, що це нічого насправді не дасть. Це хвилі. Колись, пам'ятаєте, чорні сотні були там уряд, який створював. Де вони ті сотні? Де реальні результати? Надходження навпаки тільки зменшились. Тому договоряться і знову будуть дерибанити. То одні займаються контрабандою, потім поділять потоки, будуть у двох, у трьох займатися. Я вважаю, що єдина можливість зупинити цю дурню з контрабандою, да? Реально всі бачать, хто цим займається. Реально по прізвищах відомі люди, які сидять на цих потоках. Голову їм повідкручувати. А контрабандні потоки українці хай перекривають. А щоб людей заохотити в цьому, свій процент від контрабанди. Зупинили силовика з контрабандою. Силовика в тюрму, 10% від контрабанди українців в кишені. От вам доходи, зарплати, пенсії, збільшення рівня життя. Тільки так. Тому що якщо сподіватися на силовиків, вони самі її кришують, ту контрабанду. І ти ніколи не вирішиш проблеми контрабанди. І потім нам розказують, які ми бідні. Ми бідні, тому що дурні. Тому що дозволяємо, щоб грабували силовики і всякі інші паразити. Яка кримінальна відповідальність там передбачається? Сьогодні кримінальної відповідальності немає. Фактично штрафи тільки сплачують і вилучається товар. Ми пропонуємо вернути кримінальну відповідальність за прорив кордону, за контрабанду і мінімум років на 5-7 у тюрму. І з конфіскацією усього нечесно нажитого контрабандистського майна. Який є процент, що до відпустки депутата можуть розглянути цей закон? Ми будемо добиватися, щоб він був розглянутий. Це питання економічної безпеки країни. І це робочі місця. Коли є легальний виробник, і він банкрутує через те, що завозять без сплати податків, без сплати мита продукцію, наші залишаються люди без роботи, їдуть по Польщах клубніку собирати, а вони собі контрабандою мільярди в кишені набивають. Тому це питання національної безпеки, економічної безпеки і робочих місць для людей. Що принесе для України, для бюджету, якщо все ж таки вдасться будувати? Перекриття цих контрабандних потоків, які сьогодні мільярдами доларів йдуть у кишені влади і силовиків, якщо їх повернути до державного бюджету, ось вам гроші на підвищення зарплат, пенсій, на ремонт доріг. Сьогодні закривають школи, дитячі садки, лікарні, розказують, немає грошей. Нещасному пенсіонеру, який все життя пропрацював, кажуть, нема 200-300 гривень пенсію підняти. Робітнику, який працює на мінімальну зарплату і вимушений виїжджати, кажуть, що немає можливості піднімати зарплату. Звісно, їх не буде, коли всі ці мільярди йдуть до кишень. Тому реальна, радикальна боротьба з контрабандою, це в тому числі боротьба з бідністю. Підвищення доходів, підвищення зарплат, підвищення пенсій, ремонт доріг, дитячі садки, школи і все інше. На що сьогодні нам кажуть, що немає грошей. Є гроші. Вони просто йдуть у кишені тих, хто грабує. У кишені контрабандистів і тих, хто їх кришує. Силовики.